Привіт! Енергозбереження, енергоефективність. Ми постійно чуємо про ці принципи в телевізорі та інтернеті. Чому нині про них усі говорять? П'яте паливо або невидиме паливо? Так називають іноді енергоефективність. Натякаючи, що один із надієвіших способів розв'язати кліматичну проблему – це використовувати менше енергії. Тобто не збільшувати енергопостачання, а зменшувати попит на нього. Дослідники стверджують, що розвинені країни можуть скоротити споживання енергії на 25%, тобто на чверть, практично без втрат для своїх жителів. Отже, лише відмова від викопного палива та перехід на відновлювану енергетику не врятують ситуацію. Нам слід боротися зі своїм марнотратством і незнанням. Кожна країна, громада та окрема людина може визначити межі своїх реальних потреб і споживати енергію достатньою мірою, але не більше. Окей, економити енергію варто. Та в чому різниця між енергоефективністю і енергозбереженням? Енергозбереження – це споживати менше енергетичних ресурсів. Енергоефективність – це використовувати менше енергії, щоб досягати того ж результату. Досі заплутано? Скажімо, у вас є фен для волосся. Якщо ви плануєте свої дні так, щоб волосся встигало висихати природним способом, а фен лишаєте тільки для екстрених ситуацій, то ви зберігаєте якусь кількість електрики. Те ж саме, якщо ви зробили коротку стрижку, і тепер волосся не потребує сушіння. Це енергозбереження. Якщо ж ви купили замість старого фена, який голосно гуде, смердить і тягне купу електрики, новенький якісний фен, ви апгрейднули ефективність цього пристрою. Технології не стоять на місці, тому новий фен виконує ту ж функцію – сушить вашу шевелюру чи коси. Але робить це швидше та з меншим використанням енергії. Ви підвищили енергоефективність. Гаразд, це ясно. Але ми не кожного дня вибираємо фен. А що можна робити щоденно, аби бути енергоефективними і енергоощадними? Ми обговоримо доступні всім заходи, які можна впроваджувати в побуті, щоб економити кошти та берегти довкілля. Перше – підкоригувати власну поведінку. Для багатьох із нас енергозбереження означає вимкнути прилади. Насправді, щоб почати економити енергію, потрібно передусім тримати увімкненим один важливий прилад – наш мозок. Тобто користуватися всім потрібним, але свідомо. Ми можемо зменшити споживання енергоресурсів, стежачи за собою та розвиваючи правильні звички. Це заходи, які не потребують коштів, лише нашої уваги та часу. Перше. Вимикайте світло, коли виходите з кімнати. Та не вмикайте зайве світло. Наприклад, коли ви працюєте за ноутбуком, вам, імовірно, потрібна тільки настільна лампа. Тоді інше світло в кімнаті можна прибрати. А щоб не забути, лишіть біля монітора наліпку з нагадуванням «Вимкни зайве світло». Друге. Стежте за чистотою кухонних приладів. Це не тільки приємно виглядає, а й корисно для землі. Електрочайник краще працює, коли на ньому немає накипу. Мікрохвильовка швидше нагріває їжу, якщо з внутрішніх поверхонь прибрати залишки попередніх страв. Щоб вчасно доглядати за приладами, поставте собі нагадування на телефоні. Раз на місяць перевіряти їх. Або повісьте чек-ліст перевірок на холодильник. Третє. Доки ми на кухні. Не набирайте повний чайник води, якщо вам треба зробити одну чашку чаю. Намагайтеся розрахувати потрібну кількість рідини. А ще накривайте кришкою кастрюлю. Так вода закипатиме швидше, і енергії для цього знадобиться менше. Четверте. Якщо можете, завантажуйте пральну та посудомийну машини повністю. За інформацією Державної інспекції енергетичного нагляду, неповне завантаження спричиняє перевитрати електроенергії на 10-15%. Також радять знижувати температуру прання, якщо на одязі немає серйозних плям. П'яте. Зачиняйте вікна та двері, коли працює кондиціонер чи обігрівач. Якщо провітрюємо, то швидко та сильним протягом. Не залишаємо вікна на провітрюванні впродовж довгого часу взимку. Якщо у вас є можливість регулювати потужність опалення, не забувайте це робити, щоб не нагрівати домівку без потреби. Шосте. Приймайте короткий душ замість ванни. Так ви використаєте в декілька разів менше води та енергії, що йде на її нагрівання. Сьоме. Не лишайте ноутбук увімкненим, якщо ви надовго відходите від нього. Бо весь цей час він буде споживати електрику без користі. Краще вимкніть ноут, а потім вимкнете знову.
З побутовими звичками розібралися. Далі другий напрям – упровадити енергоефективні заходи. Щоб підвищити енергоефективність, зазвичай потрібно вкласти певні кошти. Ці заходи можуть бути доволі затратними. Але з іншого боку, одноразові витрати приносять більше економії енергії та грошей довгостроково. Поставте сенсори руху для освітлення там, де це доцільно. Вам не треба буде пам'ятати про вимкнення світла, якщо сенсор робиться автоматично, коли ви виходите з кімнати. Сенсори руху будуть корисні, наприклад, у туалеті. Або в коридорі, де ми часто ходимо, але не затримуємося надовго. Замініть лампи освітлення на світлодіодні – LED. Різні джерела оцінюють їхню енергоефективність на 70 або 90% вищою за ефективність старих ламп розжарювання. При цьому LED-лампи ще й служать значно довше. Купуйте нові прилади тільки з вищим класом енергоефективності, ніж ваші старі. Тут увага! Клас енергоефективності позначають маркуванням на самому приладі чи на пакуванні. Найкращі прилади – класу від А+, до А3+. Третя підказка з енергозбереження та енергоефективності – подавати приклад іншим. Діліться своїм досвідом та знаннями. Так ви допоможете рідним та друзям споживати менше і економити гроші. Нагадайте своїй мамі про те, що вимкнене зайве світло може зберегти їй частину сімейного бюджету. Разом з батьками подаруйте дідусю нову праску, а бабусі новий електрочайник на річницю їхнього весілля. І не забудьте чекнути на приладах клас енергоефективності. Попросіть тата допомогти зі встановленням сенсорів світла у вашій квартирі. Купіть тітці нові лампи, коли наступного разу будете їхати в гості. Ось такі прості поради з енергоефективності та енергозбереження. Звісно, їх можна знайти набагато більше. Шукайте цікаві статті та відео і діліться лайфхаками з друзями. П'яте паливо робить довкілля чистішим та безпечнішим. Адже менше використання енергії та більший інтерес до відновлюваних джерел знижують шкідливі викиди. Воно додає енергетичної безпеки та незалежності країні загалом. Зокрема, і через менше споживання імпортованого газу. А ще енергоефективність може створити нові робочі місця. Наприклад, в енергетичному аудиті будівель. Про нові кар'єрні можливості розповімо докладніше у наступному відео. До зустрічі!